У Британії вперше за 25 років народилася біле ведмежа. Його показали публіці у зоопарку в Шотландії. Маля побачила світ ще в грудні, а чотири місяці провело з матір'ю у барлозі. Працівники зоопарку, ще навіть не знають стать дитинчати. Ведмежа вже досліджує свій новий вольєр, але більшість часу ховається від відвідувачів.